Доброго дня, український народе. Як парламент можу сказати, що зараз настав такий період, що немає взагалі-то жодного резону приймати закони, особливо коли уряд не забезпечує їх виконання. І тим паче немає смислу приймати навіть антикорупційні закони, коли ми не можемо зупинити, уряд не може зупинити розкрадання, дерибан майна проводиться державно і далі, і тим паче, коли сам міністр МВС і прем'єр-міністр замішані в корупційних схемах. Все це показуха, популізм, брехня, цинізм, політична ширма або афіша для Європи, для МВФ, для того, щоб вони надали кредити. Уряд продовжує їх розкрадати, а борги вішалися на нас і на наших дітей. Вчорашня невідставка уряду Яценюка говорила не про те, що депутати його підтримують, а скоріше говорить про те і стверджує, що вплив олігархів, які співпрацюють із урядом і самим Яценюком, і вплив на депутатів, того ж Ахметова, Коломойського і інших, які працюють проти України, проти народу і проти президента. На даний час ми можемо сказати, що Яценюк отримав підтримку таких же самих опозиційних сил, ОПО-блоку, Відродження і інших, таких же самих злодіїв, як і він сам. І тому, коли ми говоримо про пряму залежність від державних інтересів певних політичних сил, які представляються від ОПО-блоку і говорять, що вони відстоюють саме державницькі інтереси, то я хочу нагадати, що їхні інтереси, ці державницькі, безпосередньо напряму пов'язані із їхніми кишенями. І коли ми можемо говорити про порівняння уряду Яценюка із попередніми, наприклад, як тут говорили із трибуни Верховної Ради, то це виглядає просто смішно, коли можна казати, що уряд Яценюка трохи кращий за уряд Азарова, тобто уряд цього Мордока, чорної сили, яка фактично зґвалтувала і нищила Україну. І коли ми можемо говорити ще й про оцінку цього уряду, повірте, на даний час ми всі переконалися, що правдиву, об'єктивну оцінку може дати не депутати, не жодні політики, а йому оцінку може дати тільки народ. Більше того, народ дав свою оцінку, і це ми можемо побачити будь-в якому населеному пункті, коли говоримо про діяльність цього уряду. Якщо Яценюк зараз став фактично, значить так, солом'яним прем'єр-міністром, коли він, вроді би, посаду ще має, але ні поваги, ні честі, ні гідності вже не збереглися. І якщо Яценюк сам негайно не піде із посади, то це буде означати те, що він ще гірший не потріб, ніж до цього думали про нього. Тобто, знаєте, такий різновид українського пила. І якщо він дотепер ще не зрозуміє, що народ, який пройшов Майдан і АТО, більше терпіти свавілля і беззаконня не буде, значить це буде карма для тих сил, які його підтримали, і якщо вони не покаяться, то я пораджу їм всім готуватися до того, що вони будуть биті, товчені, стріляні, як скажені пси. І якщо цей кролик хотів добровільно ступитися і поскакати в поле, то нехай готується, що народ знову буде знімати шкірку, і це буде жорстко і дуже швидко. Дякую, слава Україні!